Всім привіт! Ви на каналі Блог 360, ми на балконі Блог 360, і сьогодні знову радо вітаємо нашого дуже давнього, хорошого друга. Володя, ти придумав, як представити? Інфлюенсер, телеведучий і просто наш дуже давній хороший товариш Леонід Мартинчик. Ой, дуже-дуже приємно. І знаєш, часто мені пишуть, всі у вас друзі, куди не прийдете друзі, рекламу робите по дружбі, все у вас дружба. Друзі-друзі, ну аж справді так є. І вже знайомі мільйон років з тобою. Мільйон. Цей раз це справді, 100% точно дружба, багато років. І дякувати Богу, що війна... Ми ж про неї можемо говорити. Ми маємо говорити. Так, маємо говорити. Бо я думаю, можливо, може формат в якому там. І слава Богу, що війна не роз'єднала нас. І ти в Україні, ну хлопці в Україні, в принципі, вони повинні бути в Україні. І ти є, і ми могли зустрітися сьогодні про щось поговорити. За, я так розумію, не за кавою. Не за кавою. У нас є добра традиція. Давайте за зустріч. А наша традиція вже тут склалася така, що ми на цій терасі, на цьому балконі п'ємо українські вина і про них розповідаємо більше. Сьогодні ми п'ємо Колоніст, тому що я знаю, що це один з твоїх улюблених українських брендів вина. І це є Рислінг 2021 року, так що рік тоді був мирний. Можемо випити. Ковідний, але мирний. Зараз ковід здається просто чимось таким далеким і малесеньким проблемою. Та легенькою дурницею. Я був в аптеці, якась жінка купувала тест на ковід. Я стою, думаю, бо господи, хтось їх все робить. Жіночко, виглядайте здорово, все в порядку. Якісь пов'язки, бинти, ну переважно. Я маску знайшов сьогодні, я такий. Що це? Знаєте, як раніше в зимових куртках ти знаходив гроші такі, а зараз знаходиш маски і оці такі. Маски. Але наш напрямок все-таки, ми поговоримо з тобою про міста, бо ти жив і в Одесі, і в Франківську, і в Києві, і у Львові. Взагалі для багатьох ти символ Львова, та й про це також поговоримо. Почнемо з цього, а далі, я думаю, перейдемо на дуже актуальні питання, тому що твій зараз Інстаграм просто там вибухнув актуальною темою мови, про це ми також сьогодні поговоримо, але почнемо спочатку. Леонід Мартинчик народився в Івано-Франківську, це правда? Так, це правда. Я народився в Івано-Франківську і до 6 класу я ходив там до школи, власне, в 22-га школа, звідки, в принципі, є зв'язок Містіною Кароль. Вона теж закінчувала ту саму 22-ту школу. Звідки цей зв'язок? Ми жили на одній вулиці, там, в сусідніх будинках. Я ще пригадую, колись давно, як вона виступала на різних наших перших дзвінках, і була ще Танею, і співала різні пісні. В мене мама з Івано-Франківська, а тато зі Львова. І тато служив в Івано-Франківську, і в якийсь один з там, в них були якісь вільні дні, звільнення. Він в одному з барів Івано-Франківських, було тоді дуже небагато, познайомився з мамою. Око поклала на мого тата дуже мамина сестра. Але закохався тато в мою маму. І так помалу-помалу вони познайомилися. І батько зі Львова переїхав жити до мами в Івано-Франківське. Ми дуже багато років жили там. Батько їздив постійно Львів-Івано-Франківськ. Ми їздили постійно. А в якийсь рік, коли сестра, моя старша сестра, вступила у вуз у Львові, ми вирішили всі переїхати, щоб бути всі вже разом. Скільки років було, коли приїхали? 7 клас. Це, мені здається, скільки 13-14 років, десь так. Тобто все свідоме життя, вже там трохи менше, ніж 20 років, я живу у Львові, тому чи кровний я львів'янин, ну наполовину кровний, бо батько львів'янин, чистий. А я наполовину Івано-Франківець, наполовину львів'янин. Ну, западенець точно. То для нас дуже особливе місто просто, бо у нас самий перший випуск блогу був саме Івано-Франківськ, дуже спонтанний і дуже у нас такі рідні, якісь такі хороші спогади про місто. І взагалі Франківськ – це одне з тих міст, яке гарно почало розвиватися. Yeah. Там хороша така, скажімо, ком'юніті оцього урбан спейсу, які відкривали гарні заклади, так, і вони ще там, скажімо, розвивали якусь урбаністичну культуру міста, гастрономічну. Чи приїжджаєш туди? Якщо так, чи маєш якісь свої улюблені місця? Після смерті бабусі рідше приїжджаю. Коли бабуся була жива, то приїжджав дуже часто. Маю улюблені місця. Я дуже люблю кав'ярню Профітроль. Я дуже люблю ця піцерія, дуже-дуже популярна. Фабрика. Фабрика, просто естетика самого закладу. Ні, у Львові такого не було. Таке хіба було в Одесі, іноді в Києві. А тут, на Західній Україні, перший заклад в такому форматі. Я дуже-дуже його любив. Люблю погуляти в Івано-Франківському.
мене такі трохи з ним пов'язані дещо хвилюючі переживання, тому що в мене було дуже складне дитинство, дуже складні стосунки з дітьми в школі, і, власне, найбільший пік був в Івано-Франківській школі. Вже коли я навчався в гімназії у Львові, то все-таки там навчалися діти трохи, ну, такі добріші. А в Івано-Франківську ми жили в простому такому панельному спальному районі, в дуже великій. Я ходив в дуже таку велику насичену школу. І я коли згадую Івано-Франківську, часто мені трохи щемить серце, і переїзд був складним. Тому що в тому віці перейти в нову школу, нове оточення, переїхати в нове місто, перехідний вік, дуже специфічний, такі, ну, пошуки себе, переживання. Тому в мене такі, я коли приїжджаю в Івано-Франківськ, то в мене так тахікардія починається трохи. Але я його люблю всім серцем, і воно завжди буде рідним. Ну, але цей переїзд до Львова, ти його зараз, якщо так згадати, ти його сприйняв як? Ти влився в Львів і львівське життя? Не відразу. Мені дуже, мені зараз не подобається клімат львівський, за що я дуже люблю Київ. І, наприклад, ту саму Одесу, власне, за клімат. Бо мені у Львові дуже складно і за тиском, мені ж 31, вже є момент. То вже вік, чекайте. То вже вікове. Як я прийшов до лікаря спиною, вона каже, скільки вам? Я кажу, 31, ну то вже вікове. Я думаю, ну ясно, вже вікове. Жах. То все, про їх не говоримо. Добре, тобі ще 25. Проїхали. Так, тобі ще 25, то тобі ще не грозить. І, власне, клімат був дуже складний, вологість неймовірна. Хоча Івано-Франківську наче теж вологість, але вона якось там по-іншому відчуває. Хоча ніби 120 кілометрів тільки. Так, а насправді є різниця, і дуже великі відстані для мене були. Ми жили на Новаківського у Львові біля Дністра, готель Дністер, а в школу я ходив біля церкви Анни. І, власне, спускався мимо парку, і для мене це була дуже велика відстань, бо коли ми жили в Франківську, це був спальний район, де було все. Школа, садочок, базар, магазин. Ну, тобто це, і ми майже не вилазили з того, ну, бо в центр колись не було чого їздити, в Івано-Франківську майже нічого не було. І тут були відстані, це мені трохи так якось, ну, і мамі було дуже важко. Мама плакала кожного дня, вона не могла, не хотіла, дуже любила Івано-Франківськ. Я дивився на маму, мамі зле, ну, я з солідарності з мамою трохи плакав. Так, трохи з нею сумував. Якось так трохи нелегко це було, не було так, що от Львів обіймами, зустрів, і я так закохався в вернісаж потім, з роками, я почав гуляти містом і закохувати свого красу. Насправді, Леонід, напевно, ти один з тих, хто почав показувати Львів в своєму інстаграмі, та, і всі почали бачити, ого, у нас є стільки класних локацій, там не тільки піти десь там кави випити, а нас там двері гарні, ручки гарні, вікна гарні, тому що ти цю естетику бачив, і для багатьох ти став символом вже якогось Львова, саме, скажімо, інфлюенсера, та, відомої людини з Львова. У Львові, я впевнена, що тебе 100-500 улюблених місць. Давай якось, знаєш, посегментуємо там. Наприклад, заклади. Почнемо з того. Якісь твої улюблені місця, куди ти завжди ходиш і любиш? Ну, я дуже люблю Світкави. Ти знаєш, ми завжди там всі там зустрічаємось. Вибач, ну подумай зараз, що ми реально рекламуємо Світкави. У нас в кожному випуску. Але ми любимо. Ну, я трохи рекламую. Ми любимо Світкави. Хоч хтось на тому заробляє. Я не заробляю, але Світкави мене часто дуже пригощає. Я з вдячності, як і не тільки Світкави, але я завжди з вдячності про них розповідаю. Зараз трохи забагато мені людей, ну чесно. Тобто я рідше зараз туди ходжу, дуже багато людей. А ти ходиш на Катедральну чи на площу? На Катедральну. Площу Ринок не сприймаю взагалі. Мені не подобається ні естетика, ні, ну, не подобається. Мені подобаються ті фрески, намоленість та те, що біля костелу, я чую дзвони. Тобто мені я такий старовірний. Я дуже люблю кав'ярню «Штука», насправді. З галереткою, так? Так, з галереткою. Ти готувався до ефіру, я бачу. А з таких, якщо не кав'ярня, з ресторацій, ну, чесно, попри там, не знаю, високу ціну і популярність цього місця, естетично, за обслуговуванням і за смаком, мені подобається Кілінський. Ресторан подобається, тому що ну, дуже там красиво все. Я естет, я часом можу навіть, ну, справді, я не так часто переймаюся тим, що в тарілці. Я дуже переймаюся обслуговуванням, привітністю. І середовищем. Середовищем. Серветки, тарілки, от все, що є в ресторані. Я, так би мовити, завжди казав про те, що поїсти я можу вдома, а от я йду за певною атмосферою. Там каву я теж п'ю вдома, але в світі кави та атмосфера, то ті горнятка, то все воно створює
свою магію. Чи можете поїсти на вулиці, наприклад? Та? Бо ми обговорювали якісь такі стрітфуд-точки у Львові, яких також мало, але є такі, де можна щось взяти, з'їсти в парку. Тебе можна так побачити? Можна однозначно, і моя зайва вага зараз говорить про те, що я, в принципі, можу їсти все, як виявилось, бо я багато років до війни старався пильнувати, там нічого зайвого не їсти. Зараз я їм абсолютно все. Зефір дуже люблю, величезних кількостях. Халва зараз особливо популярна. На вулиці я можу ходок з'їсти. Такий той біля університету, головного корпусу. Бігбургер? Там, де 13 видів салату, де оці... майонезів? Майонез, це мій улюблений. Ще лаваш там. Коли я типу худну і я ніби пильную, я беру це все в лаваші. Весь цей капець. Це здоровіше. Слухайте, але це культова точка. У нас на Дудаєва є. На Дудаєва культовіша, але одна мережа. О, на Дудаєва ще теж. І сідати на оцей проспект Шевченка. На оці лавочки. Дуже це люблю насправді. Ну, був Макдональдс, це завжди була картопля фрі. Тобто я люблю все погане. Просто періодично я завжди робив розвантаження, які допомагали мені схуднути. Зараз я їх не роблю. Ні морально, ні фізично не можу робити розвантаження. Тобто, ну, нестабільний емоційний стан, хочу їсти. Всі ми заїдаємо, всі ми запиваємо. І запиваємо, так би мовити. Все точно. Ми ще хотіли би з тобою поговорити про якісь місця, ну, називаємо це місця сили, місця релаксу. Ти десь деш? Хочу поставити, бо трохи мішає. Не боюся, що я його зб'ю. Моє питання не сподобалося. Вийшов. Це мої місця сили, я їх не видав. Все, я пішов. Місця, де тобі добре у Львові? Мені дуже добре в костелі Марії Сніжної. Де це, скажи? На вулиці Марії Сніжної. Та як, знаєш, біля... як іти до церкви Миколая, ринок Добробут. Ага, все знаю. Східцями біля лялькового театру. Це зараз церква, колись це був костел, вона дуже затишна, дуже тихенька, там майже ніколи не буває людей, дуже її люблю. Люблю Петра і Павла, тільки зараз теж там дуже багато людей. Не люблю ходити до церкви в неділю. Ну, тобто, не знаю, правильно це, неправильно, моє рішення, напевно, всі духовні питання, ми самі приймаємо рішення, що з ними робити. В будні дні ходжу в церкву, там тоді спокійно, я можу якось собі побути з Богом наодинці. Ще у Львові місце сили я дуже люблю, бо живу в Солонці, і є Жирівка, Ков'ярі, ота сторона. І от там, якщо є така Скарбова гора... От моє любе місце. От ті місця, я не саме в Скарбову гору, але я її теж люблю, і то там морозиво з розою, в них дуже добре, то м'ясо добре. Але, власне, ота дорога, ті поля, от десь там заїхати, зупинитися, відкрити вікна, взяти на вок косичку з горішками і з коновим варенням. Дуже смачна ця косичка. Дуже смачна, і можу з'їсти 4 штучки зразу. Взяти якесь лате, латте, як правильно казати. Кофе латте. Леонід, латте is just milk. Yeah. Yeah. І посидіти там, от, насправді я там відновлююсь. Там є такі невеличкі повороти, я просто заїжджаю і сиджу там серед дерев. Погода сприяє моїй зачисті сьогодні, ну нічого. А ти зараз, до речі, часто, я знаю, що ти вже в Солонці, ти часто виїжджаєш, ти їздиш часто в центр, як раніше? Ні, в центр, ні, по роботі часто виїжджаю в центр, але переважно якісь маю робочі питання і зустрічі, не йду чилити в кав'ярню, тобто переважно щось роблю, бо колись це прямо був ритуал, поїхати зранку look of the day, перед дзеркалом, що я вбрав, прокоментував, потегав, зібрався, поїхав в центр Світкави на сніданок, сфотографував сніданок, 13 зустрічей, прийомний день, в мене були прийомні дні. Тобто, ну, ні сил зараз, ні бажання, ні сил це робити, ні бажання це показувати немає в мене. Бувають якісь моменти, я виїжджаю і гарно вдягаюся, як сьогодні, наприклад, була причина, але зазвичай не роблю того всього. Ну, тобто, ну, не знаю, там синдром відкладеного життя, ну, трохи відкладено, напевно. Та всіх так, напевно, зараз. Не можу я повернутися в ритм з звичного почуття вини, позбавитись почуття вини, ну, тобто, не можу. Може, зможу, може, ні. До речі, для мене було, я не знав про те, що ти жив в Одесі. Тобто, жив в Одесі. Жив в Одесі десь близько 2 місяців. Був якийсь такий в мене період, я дуже хотів поїздити Україною. Я, в принципі, люблю дуже їздити Україною. Коли я читав майстер-класи по Інстаграму ще раніше, я об'їздив Україну всю, напевно, рази 3. Ой, клас. Миколаїв, той, що Ніколаїв, не співак, а місто, так називають люди.
і в Одесі, в Дніпрі, ще Дніпро називалось, Боже, Дніпропетровськ. Дніпропетровськ. Uh-huh. І мені дуже-дуже цікаво спостерігати за Україною, а в Одесю, коли вперше я потрапив, я був вражений кліматом. Мені дуже не імпонувала ментальність. Добрий день, що у вас смачненько? У нас все вкусно. Uh-huh. Добрий день, щось там, а єсе, це не Україна. Тобто мене це було років, напевно, 10 тому. Тобто мене... ти такі наративи тоді чув, так? Я чув ці наративи постійно, і глузували з моєї мови, uh-huh. де ви є, звідки ви є. Ну, тобто, я так часто сприймав, взагалі в російськомовних містах часто сприймався як хлопчик з кунцкамери, реально. Ну, тобто, ой, Боже, які, як, коліжанка, коліжанка, канапка, а ну повтори. Я пам'ятаю, що я ввівся на цю херню і як мавпа їм навіть на майстер-класах в російськомовних містах повторював слова, розповідав приповідки українською мовою, як їм це так було кумедно. Тепер я розумію, скільки я фігні толерував. Так от, бо зараз заведусь. Та-та. Одеса крута по клімату неймовірно, тобто вона дуже-дуже-дуже така. Я пам'ятаю, я коли вперше вийшов з потяга, таке враження, що твоє тіло намазують лосьйоном. От морські міста, зволожене повітря, морський оцей запах, він справді є. І я собі захотів пожити там. Uh-huh. Я був буквально кілька днів з майстер-класом. І вже коли приїхав на місяць, то дуже багато для себе зрозумів. І вже більше жити там не хочу. Це влітку було? Це було влітку, так. Це було влітку, я їздив на пляж, де був трильярд людей. Uh-huh. Оті фонтани, їхні ті зупинки, то все. Тобто клімат, архітектура французька, кав'ярні, естетика. Мені неймовірно подобається. З ментальністю я змиритись не можу тою. Вона мені не імпонує, мені не комфортно. Ми знімали Одесу. Ми знімали Одесу, до речі, можете проглянути її ось тут. Нам, до речі, дуже зайшло. Правда, нас не було достатньо часу, щоб поспілкуватися з місцевими, але все, що ти говориш стосовно естетики загальної, це було вау. Ну, там є класні місця, супер. Володя, ви знімали, мене тоді не було оця Санжійка, там таке вау. Ніби... І там таких, як Санжійка, місць насправді по узбережжі дуже багато. Вони ще дуже недосліджені, вони ще дуже не показані. І там ще купа роботи. Насправді всіх тревел-блогерів кращі часи, коли це буде. Якщо говорити про саму Одесу, ну, бо у нас також є глядачі з Одеси, що для тебе є, умовно, за той період, що там жив, які ти можеш виділити місця, свої улюблені, в яких ти знаходив, власне, оцей от колорит класний і одеський, який тобі імпонував, і естетика, і сону. Мені неймовірно подобалась кав'ярня «Тишина». «Тишина еспресо-бар». Так, «Тишина еспресо-бар». На той час це щось було унікальне по подачі, по ціні теж. Але це настільки було незвично, настільки було... Ну, зараз навіть є інтер'єри, вже показую. Та, є інтер'єри дуже, ну, тобто вже такі красиві, наближені, скандинавські. Тоді, напевно, оця вся, знову ж таки, моє улюблене слово «естетика», я вперше побачив таку оцю цементність, якусь оці фактури, старе, дуже модернове. Мені цього дуже у Львові не вистачало. Я так хотів цього. Ну, і мало є. Мені здається, що у Львові далі так досить. Я люблю філіжанки, я люблю все, це все дуже круто, але чуть-чуть не вистачає просто цементу. І... Ну, от. І я тоді пригадую, бо я теж люблю дуже класику таку, щось таке старовинне, але коли я потрапив в ту тишину, я був вражений, воно зовсім інше було. Кава була дуже-дуже смачна. Я дуже люблю Катерининську площу. Мені дуже подобається, напевно, ті люди, які дивилися відчайдушні домогосподарки, пригадують, що в них там їхня головна вулиця називалася Гліцинієва алея. І всіх на подвір'ї росла гліцинія. І вперше в Україні я побачив гліцинію в Одесі на отій площі. Там будинки зарослі гліцинією. Це такі довгі грона, як винограду, але це квіти. Такі ніжно-фіолетові, лілові. І ти, коли потрапляєш туди весною, воно дуже гарно цвіте, там теж дуже гарні кав'ярні. Я вперше побачив барбершоп в кав'ярні, там це теж було. Що я ще люблю в Одесі? Мушу по ходу зараз згадати, бо за тишину відразу згадую, і Катерининська площа мені дуже подобається. А, ну звісно, ресторан «Дача». Старий санаторій, перетворений в ресторан. Фантастика. Посеред ресторану ванна, балі, такий ремонт старий, ті такі старі веранди, де хворі
хворі, правильно, хворі, їли. Взагалі французький бульвар. Ну, багато мені в Одесі, що подобається, напевно, всюди. Я дуже люблю ще французьке, а архітектура в нас у Львові, вона більш італійська. Коли в Одесі більш французька, бо пані Катерина, вона любила Францію, все французьке, і привозила французьких архітекторів. Тому Одеса така, навіть оперний він такий їхній, трішечки більш вичурніший, чи що, щось, ну, трошки такий насиченіше. Давайте ще про Київ. У нас кожного був якийсь шматок досвіду. Можна попросити води, будь ласка. Кидайте по горло. Кожного у нас був шматок досвіду життя в Києві. Я жила рік в Києві. Володя так більше проїздом, але був в Києві. Ти також жив в Києві. Скільки часу жив і чому там більше не живеш? Я жив 2 роки в Києві. Це була моя велика мрія. Дуже складне для мене рішення. І для мене на той час переїзду в Київ це було велике досягнення. Тому що залишити свою квартиру улюблену у Львові, яка стала візитною карткою, це частина моєї роботи вже навіть, залишити ці кав'ярні, друзів, спілкування, переїхати в Київ. Було складно, але я дуже хотів і я дуже був щасливий в Києві. Насправді, я вже не міг жити в поїзді і в літаку. Тобто така кількість була зйомок, пропозицій, роботи до карантину. Тобто я тільки переїхав і через місяць почався карантин. Все накрилось, я якось відновив роботу, але так, як було до карантину, з тою кількістю тренінгів, лекцій, різних активностей, рекламних інтеграцій, зйомок, тобто більше вже не було, я не знаю, чи буде. Але весь той час, весь карантин такий найактивніший, я просидів в Києві, я проводив прямі ефіри, запустив онлайн-курс. Мені в Києві легше дихається. На фізичному рівні, на ментальному рівні, на духовному рівні. В Києві менше людям до мене є діло. Тобто я гублюсь там, тут є діло всім, як я запаркувався, яка в мене машина, добре я сказав, не добре сказав, скільки я чайових залишив, не залишив, з ким я сижу чи не сижу, з ким я сплю. З ким я їм, що я їм, не їм. Тобто я постійно у Львові це відчуваю не тільки через те, що не нас багато у Львові, а місто маленьке, ще через нашу западенську ментальність. 100%. Ти знаєш, в мене та ще друзі з Києва, які приїхали, кажуть, ми в шоці з того, що вам, ну, типу, всім, всі так обговорюють один одного. Вас там, типу, всі один одного знають. Це таке, знаєш, як одна вулиця. То типу... є Галичина. Так, а от в Києві так. Ми прибираємо для гостей, готуємо для гостей, штукатуримо хату для гостей, для сусідів, городи полемо, що скажуть сусіди. В Києві люди роблять більше для себе. І за 2 роки життя в Києві я заговорив, напевно, з 2 сусідками, які просто зробили комплімент мені в ліфті, там у вас красива сорочка. Тобто зі мною львівські сусіди, в мене у Львові, де я живу, зі мною не вітається ніхто. Тобто я вже про це писав в вайбер-групи наші, я вже питався, чому ви з нами, з моєю сім'єю, ви не вітаєтесь? І що? Що, що люди кажуть? Вони мовчають, та вітаємося. Та ми не бачимо. І далі я кажу доброго дня, я далі кажу доброго дня, і вони мовчать. Я вже одного разу так все зденервував, що я кажу, та добрий день, ну я ж до вас говорю. Або я тримаю двері своєму сусідові, він проходить з торбами і з дітьми, і не каже мені дякую. Просто я швейцар. Тобто я йому тримаю двері. Не було нікому діла в Києві до мене. Будь-які контакти були тільки приємні з сусідами. Тут сусідам, ну не знаю, машина моя їм, ну трохи, ну не така. Але бачиш, ну дивись, в мене трошки інший був досвід. Паркуюся криво завжди, тобто. Це нормально. Не закриваю тобто, підвал. У вас двоє, дружба, ми тому будемо. Тобі теж перший підвал. Вона дуже гарно паркується. Я багато паркуюся. Пробач, я без парктроніка їжджу, тому я багато паркуюся. Я просто пригадую, що... Вчерешню. Ну, але якщо ти у Львові зустрінеш в центрі людини, скаже, я прошу пана, я перепрошую, як прийти до такої-то церкви? Він тобі скаже, та я вас проведу от туди. В Києві, я пам'ятаю, ну, мені так здається, в Києві я коли приїхав і сказав там, добре, я перепрошую, всі просто проходять повз мене, я, ну, може, я тоді ще був дуже якийсь невпевнений в собі, не міг нікого зупинити. Ну просто ніхто на мене звертав увагу. Кожен зосереджений на собі і своїх справах. Може, це і прикольно. Мені це треба було. Можливо. Мені настільки в якийсь момент було багато уваги, і особливо багато уваги, що коли це на роботі, коли в нас зйомка, коли це майстер-клас, лекція, якась, я, ну,
так би мовити, це моя робота. Mm-hmm. Ну, коли я хочу приїхати додому і відпочити, вийти з машини, дійти до під'їзду, щоб мене не зміряли 200 раз, як я йду, з сільпо чи за тебе я йду, що в мене в пакеті, м'ясо, дороге чи дешеве, тобто вони все дивляться. Мені дуже хотілося тої байдужості. Mm-hmm. Приїхати, no. і щоб було пофіг на Порші чи на Опелі, пізно приїхав п'яний чи ну, Я не приїхав, це ми не говоримо. Ким приїхав, з ким я живу, хто в мене живе, хто не живе, лишається на ніч. Чи я, можливо, не ночую у Львові. А чого ви вчора не ночували? Такі бабульки, чого вчора не ночували? Ви що, вернулися? Ого. Ви тільки поїхали, ви вже вернулися. Календар. Оце вернулися, так раніше люди це... А де їдете? І думаю, я сам забув, коли ми поїхали і куди, а ви вже вернулися. Та, ну ясно, ви бачили, там треба 200 гривень скинути. На що? На штори? На що ще треба 200 гривень скинути? Але темп тобі оцей підходить. Тому підходив. Там темп однозначно підходив. Шалено мені підходив цей темп, і бутік Шанель підходив теж. Дуже мені це треба було. Тобто я розігнався. Багато роботи, багато зустрічей, дуже багато було. Львів тебе постійно так, стоп! Ніхто ніде не спішить, сьогодні випий свято. Кави. Нині свято. Робити гріх. На Петра гріх робити. Йдемо перекусимо, а в мене був вже розігнаний темп. І я коли в'їхав в Київ, так як в'їхав на машині своїй, на там 6 смуг там в один бік. Там спочатку не дають тобі... І як в'їхав в той ритм, і так в тому ритмі й був. І до Львова приїжджав як в Прагу. Тобто як десь там в Париж. Просто в Львові навіть повільніше ходять. Та все повільніше, говорять повільніше. Місто менше. Зупиняють тебе, не питають, маєш ти час, не маєш, слухай. Я хотів тобі розказати. Оце прийди в Свідкаво, наприклад, на 20 хвилин. Тебе не питає, маєш час, може ти хочеш сам посидіти. Когось чекаєш, просто біля тебе сідають і навалюють тобі історію життя з останніх півроку. Ти ж, ну на що воно мені? Хоча в Світікаво я все менше якихось знайомих зустрічаю. Ти знаєш, був такий момент Світікаво, коли ти приходиш і за кожним столиком якісь знайомі, і там можна було книжку писати історії Світікаво. Як у тип побачення, та, знаєш, та. Американські... Де пересідаєш по кріслах. Так біжиш по столикам. Це точно. Ні, кльово, я взагалі нікого зараз в центрі не знаю. Ти не ходиш нікуди. Я просто прохожу, як в чуже місто, і такий, о. Вас. Серйозно? Так, да, я щось так прохожу, якісь нові люди для а мене. А я дуже багато зустрічаю, власне, тих людей, бо, знову ж таки, повертаючись до того, що я говорив, коли їздив Україною, переважно зустрічі і майстер-класи мої, зустрічі зі мною організовували мої підписники. Я добре їх знаю, я з ними класно знайомився, вони класно мене приймали, приходили люди, і була якась певна команда, переважно це якісь були СММ-команди місцеві. Uh-huh. І я зараз їх всіх бачу у Львові, дуже багато у Львові. Я в сільпо, о, з Дніпра дівчинка там з хлопцем, яка мене приймала, там ще. Тобто я, мені здається, що знайомих стало ще більше у Львові. Слухай, це цікаво, що ти подорожував багато по Україні. Напевно, можливо, маєш якесь місто, де би ти ще хотів пожити. Там ми скажемо, що уявимо, що нас вже швидко буде перемога України, ми зможемо Києві, жити будь-яке місто. Пожити. Ти би в Києві. Я дуже сумую за Києвом. Я сьогодні вчора купляв черешню в сільпо і згадав, що минулого літа я її купував в Києві. Тебе таке ностальгія за Києвом? Я з'їхав з квартири. Ага. А в якому районі жив в Києві? Ой, в центрі, на Печерську. І я просто так ту квартиру викохував, та як львівську, але львівська вона зі мною. Ті картинки, той посуд, скатертини, постіль, то все робив. І мені треба було з'їхати, бо мій власник квартири почав дерти гроші, нічого слухати не хотів. Можливо, я би ще протримав на якісь там сумі, чи можливо безкоштовно з комунальними послугами. І мені ці всі речі приїхали до Львова. Ціла квартира в ту квартиру у Львові, де нема де повернутись. Ще ціла квартира приїхала. Тобто я не знаю, де я маю. Я досі це не розклався. Я дуже сумую за Києвом, за кав'ярнями. Розкажи про свої улюблені місця в Києві. Я дуже люблю мадам Жозі, кав'ярня. Та тут тебе теж якесь культове місце в Києві. Я ходила туди через тебе, бо я побачила. Мені так, от вона маленьке, воно не круте в плані, не якесь, але там дуже затишно і класно. З останніх мені на Мілака дуже подобалось. Я солодкоїжка. Я люблю готель Гранд Будапешт. І там оця кав'ярня в них така була рожева, в смужку. От на Мілака мені дуже нагадує цей фільм. Взагалі люблю фільми Андерсона і цю таку ретро-естетику. Я дуже люблю, страшенно люблю каштановий суп на Андрійському звозі в канапі в Борисово. Mm-hmm.
Дуже люблю готель Воздвиженський, в якому я жив багато років. В кожному номері, кожен номер різний, присвячений якомусь художнику, письменнику. Воздвиженський, я знаю, твоя Марта, сестра, часто там жила. Тоже через Інстаграм, бо ти їх рекомендував. Добре, що все працює. Обожнюю Воздвиженський. Інну Леонідівну, власницю готелю, з якою ми пересікалися на коридорах, яка там в селах знаходила старе ляне полотно, і з нього робила штори, в номерах старі скрині, з поєднанням з Далі, наприклад, там, чи з Моне. Дуже за цим сумую. Напевно, більше всього я сумую за якимось оцим київським відкритими мозгами. Open mind. Відкриті мозги. От вони не оцінюють тебе. Вони оцінюють трохи тебе фінансово. Є таке в Києві. Вони тебе міряють, на якій ти машині, в чому ти вбраний. У Львові, може, навіть цього менше, але достатньо. Але вони з тобою, спілкуючись, вони якось з тобою готові, не осуджують тебе чи що відразу, типу, а готові з тобою на різні теми поговорити. Слухайте, але мені не склалося життя в Києві. Ну, бачиш, тобі не склалося. Ну, там були, можливо, якісь особисті причини, але я ще розумію головну причину. В Києві важливо, де ти живеш. Я жила Дорогожич чи Сирець. Ага, я думала, що то недалеко ти до центру. Ти просто на Америку цілила і поселилась біля американського посольства. І я коли зрозуміла, скільки мені добиратися, і йти до метро, а я була тоді без авто, ну, одним словом, без авто, і це було настільки мені завжди сумно там жити і повертатися додому, що я рік прожила і переїхала назад. А я жив в районі, який був під охороною, і ти так виходиш ніби в готелі в Туреччині, вночі в шлагбаумах, все по пропускам, після 10-ї нікого не впускають, зустрічаєш купу знайомих, які працюють в твоїй сфері, так прикольно, і якось класні магазини. Тобто я жив дуже, і це дуже великий вплив, і мені всюди було близько. Тобто я всюди їхав приблизно 25 хвилин. Коли, наприклад, якщо ти живеш десь далеко на лівому березі, де дуже гарні є райони зараз, нові, класні, але ти тратиш... Ну, то просто не Львів ж тут. Все, так, буквально. Перейшовся. Тут я вчився, там я ходжу на каву, а там я... А то мій однокласник, то мій однокласник, то моя школа, то з моєї школи, то з моєї школи, а то сусід, а то ми в лікарні лежали. Ну, то все так, куди ти не прийдеш. В Києві трохи менше. Слухай, я не можу не згадати... Може, так буде зараз виглядати, бляха, що я обожнюю Львів. Там вже всі знають, що ти любиш Львів. Знаю, всі взагалі думають, що ти львів'янин, якщо чесно. Та. Хай так і думають. Хай так просто, думають. Якщо ми говоримо про інші міста, звісно, що Львів на першому місці, але нам треба про щось поговорити, якусь характеристику. Нам треба про щось поговорити сьогодні. Та. Я не можу не згадати. Гнида Леонід Юрійович. Це я. Це ти. Я змінив прізвище. Розкажи, будь ласка. Моєму батьку боляче і моїй всій сім'ї по татовій стороні, що я змінив прізвище. Я став Гнида, навіть мені більше подобається Гнида. Гнида – це унікальність така. Така автентичність. Власне, так як моя мова автентична і така дуже екзотична. От, власне, Гнида Леонід Юрійович. Та, бо замахала мене та тема української мови, я просто вже, чесно кажучи, чесно, без жодного докору сумління, не можу зрозуміти все, схіра я в себе в країні маю поймати почуття вини за те, що я хочу бачити український контент і багато українського контенту. Я не можу це зрозуміти. Мене бісить, вибачте, взагалі словосполучення «україномовні українці». Це в мене не вкладається в голові як просто. Це тавтологія, це навіть не тавтологія, бо масло масляне – це тавтологія. Це абсурд. Абсурд. Сухі сльози, україномовний українець. Є різниця між бандурою і балалайкою, є. Між вишиванкою і сарафаном, є. Між вінком і кокошником, є. Між Пушкіним і, Шевченком. Є різниця між українською і російською – нема. Вони кажуть, яка різниця, та, блядь. Хамуха, та є різниця. Можеш матюкатися, все можна. Нормально тут, та. Тут можна вертатися. Курва мать, та є різниця, різниця є. І мені і не на часі, знаєте, що не на часі, я оце вчора зрозумів, не на часі про мову говорити, а не на часі їм захищати російську. Тому що реально, бляха, не на часі, не пасує навіть їм. Тому що аргументів все менше, менше, менше. Сьогодні що, Запоріжжя? Аргументів впало в Запоріжжі. Аргументів все менше, менше. Не на часі, бо вони звикли, що завжди, можна навалити, притісніти, і ми будемо казати, добре, ви і звініться. А тут, не на часі захищати. І не на часі навалити нам.
а мовчати, типу, треба або мовчати, або погоджуватись. Mm-hmm. Але воно, а звикли постійно кусатись. Не на часі. От що не на часі. Ми зараз дамо скрін, вже коли будемо монтувати це відео твого посту, який справді є дуже цінним. Я вже нині новий напишу. Так, якщо ви не прочитали, обов'язково прочитайте, і він і мене надихає. Сподіваюсь, мені не підірвуть машину, не розіб'ють вікна, бо мені там писали якісь погрози. Серйозно? Ну а як же, ну як без того? Жах який. Але ти надихнув мене також на пост, бо я зразу почала згадувати, як ми почали Бог. Бог з нами. З Богом. Блог 360 творити, і нам всі говорили, та робіть російською, тому що що ви тою українською мовою, скільки ви там тих переглядів не збираєте. З Казахстану будуть дивитися. Ну, так. Хто вас буде дивитися, тільки Західна Україна. О, Боже, ми з командою взагалі жодного разу не мали якогось там думки робити російською. По-перше, ми нею не володіємо, я не вмію говорити російською. Це було дуже смішно просто для початку. По-друге, нас не було ніколи бажання, і ми розуміли, там, що ми втратимо там, пофіг ті перегляди, але ми хочемо робити українською. Коли це взагалі не було ще трендово. Це не стоїть питання, ті перегляди. Я собі, ну це просто Мар'яна Романяк говорить, чи ваш блог... Івана Франковськ, приїжджайте в гості. Приїжджайте в гості, вареники. Ну, типу, люди добрі, банош, так і буде, чи може буде по-іншому, може якось так, ну... Тобто в мене навіть питання не стояло. Мені писали це всі роки, скільки я веду Інстаграм, скільки співпрацюю з брендами, мені постійно про це говорять. Якби ти виступав російською мовою, в тебе було більше замовлень. Якби тебе писав пости російською мовою, в тебе було більше переглядів, більше реклами. Мене, ну, реально, в пості це є, але мене реально не запрошували на багато івентів, на багато різних конференцій, тому що, так би мовити, мене не поймуть або будуть сприймати дуже упереджено. В мене з'явилась робота на телебаченні через закон мовний, коли... Квоти мовні. Все. Тобто мені подзвонили і сказали, Леонід, тільки ви, бо про моду чоловік українська, нам треба мода і чоловік, і українська, тобто це тільки ви. І я зрозумів, що бляха, в мене нарешті українська дала мені шанс. Переважно за неї розстрілюють, за неї б'ють, за неї зараз, ну, людей вбивають на окупованих землях конкретно. Це шанс. То от настав час, коли українська дає можливості, а не забирає. Ну, це треба прийняти. Mm-hmm. А прийняти це треба визнати, що ми були трохи, ну, думали, трохи хірово знали історію. Це треба прийняти, визнати, що ти хірово щось знав. Краще сказати, яка різниця. За освітою ти історик. Так, етнограф. Історик-етнограф. Це також дуже цікавий факт зараз з твого життя. А яким... ти не знала раніше? Я знала. Ти знала. Я типу так кажу, що люди не знали, ага, я тут факт про тебе говорю. Дуже класно мені зараз подобається те, що ти робиш, про український генофонд, про, скажімо, наш... Генокод. А люди, знаєш, як мені пишуть? Як ви думаєте, кожен раз, коли хочу купити квиток на лекцію, яку? Геноцид українців. Я думаю, бляха, муха, от уявіть собі, генокод і геноцид, як воно близько. Генофонд хоча б близько, я сказала. Генофонд близько. Це дуже гарно, що ти зараз про це говориш, і це теж така стала топова тема, хоча вона би мала бути топова і давно. Пригодилося. Так, і... Бляха, всі роки думав, на що я писав ті... Ні, помимо моєї освіченості, знання культури, традиції, там бла-бла-бла-бла. Завжди думав, ну де я можу використати 5 років? Історичний, державне, Франка, професори, злі, вимогливі, нікому ні за що не заплатиш, хіба за фізкультуру. Все, тобто я вчився, я хірячив, ну тобто купа знань. І нарешті я можу ці знання, ці книги, це там, не знаю, конспекти старі повитягував, ксерокси з бібліотеки, я можу ці знання зараз використовувати. Людям дуже цікаво. От, є люди ця аудиторія, які це потрібні. З такими історіями люди підходять. Mm-hmm. Люди, наприклад, є такі люди, які з Луганська, з Дніпра, з Харкова, які єдині виїхали. Наприклад, тут одна дочка з сім'ї виїхала, вся сім'я лишилася, вони не спілкуються, тому що сім'я її засуджує. Mm-hmm. Сім'я вважає, що вона дуже швидко перевдягнулася в вишиванку, змінила. Тобто... Дощ? Що ми робимо? Клас! Що знову? Ну, завершуємо? Чи сидимо? Що можна? Ще можна. Тобто, що вони з нею не спілкуються, тому що вони вважають, що от вона перевзулась, переділась. Вона каже, ну, типу, та. Ну, стала говорити іншу, ну, типу, українською мовою, вдягнула вишиванку, ну, перезулась, переділась, ну, але я вважаю, що зараз треба це робити. І от сім'ї руйнуються, власне, оце мовне питання, культурне питання, сім'ї руйнуються.
то для нас звично, для них то реально, блін, важко. Така лагідна українізація. Я взагалі вважаю, що це такий вихід зі ситуації, так, коли ми не будемо там нав'язувати там, і це пропихати, а коли будемо це лагідно подавати через це те, що робиш ти, наприклад, своїм контентом. Тому... Ну, і з гроші збираю. До речі, розкажи про це можна десь придбати? Ми розмістимо. Можна придбати. Я зробив від 500 гривень донат, тому що щоб була хоч якась цінність. Ми зібрали з першої лекції десь 330 тисяч гривень. Wow, десь близько... Тому що всі гроші абсолютно 100% йдуть на 10, потреби ЗСУ. Не 20%, всі абсолютно гроші йдуть на потреби ЗСУ. Що робимо? До речі... На кухні. До речі, буде прикольно. Друзі, дощ! Ми зробимо невелику перерву. Ми повернулися на балкон, дощ зупинився. Цей дощ ненадовго. Цей дощ ненадовго. Нас був час оновити вино і поповнити собі келихи чаю. У мене чай, бо я вже п'яний. А ми продовжуємо колоніст випивати, вже пляшечку майже випадає. Чудово українське вино. Люди вже з чаєм, бо він свою порцію випив. А ми продовжимо говорити про твою лекцію «Генов код». Українців. Правильно? Так. Ми просто жартували, поки падав дощ у Львові. Ми жартували, що часто люди, коли пишуть і хочуть купити квитки, плутають, або, до речі, може бути ще автовиправлення. І там Леонід, добрий день, чула багато відгуків, дуже хочу вашу лекцію «Геноцид українців». Я кожен раз так думаю, о господи. Першу лекцію провели дуже класно, було близько 600 людей, 300 в залі, 300 в онлайні. Десь так, зібрали близько 320-330 тисяч гривень, бо вони постійно купляються записи, постійно. І я ще не маю, я переважно звожу з бухгалтером, як то правильно сказати, ну, рахунки, бо все офіційно на картку ФОП, благодійну картку ФОП, в мене є окремий рахунок, з якого я потім перераховую на різні потреби. І зараз ми заанонсували нову лекцію 24 липня, перша була 22-го просто, в центрі Довженка. Генокод українців, традиції, цінності та естетика побуту. Господи, я вже точно п'яний. Генокод українців, цінності та естетика побуту. В першій лекції більше говорили про регіональні відмінності вишивки, про сорочку, про національні строї, про етнографію взагалі, як Україна ділиться, оця Гуцульщина, Гуцульківщина, Бойківщина, Лемківщина, як це все ділиться. Такі я давав трохи вступ до етнографії, щоб люди розуміли взагалі, що це таке. І як правильно з культурологічної і з такої традиційної точки зору сприймати Україну. Тобто, що ми її не ділимо по областях, наприклад, а трохи по-іншому. А ця лекція буде присвячена вже ремеслам і художнім промислам. Писанкарство. Всі твої студентські роки. Слава Богу. Я ж кажу, пригодилися. Відкрив конспекти. Гончарство. Відкрив конспекти, згадав викладачів. Багато зараз читаю, понакупляв купу книг нових. І хочу познайомити українців з новою частиною матеріальної спадщини України. Тобто ми насправді в цьому дуже мало шаримо. Ми знаємо про косівську кераміку, вона нам, наприклад, знайома. А в кожному регіоні України була своя кераміка, своїм взором, своєю технікою. Це дуже-дуже цікаво. Я нещодавно придбала горнята сокальську кераміку. О, клас. Там є окрема стрінка, де все про сокальську кераміку. Круто, так, дуже. Дуже-дуже гарні з пташками. Там пташка як символ, як сокіл. Та, і вона дуже-дуже красива. Ти гарну тему піднімав себе в соціальних мережах. І я сьогодні потрапила на допис фестивалю дуже популярного діаспори в Сполучених Штатах, який називається «Своя зімка», де на банерній рекламі є дівчата в таких вінках, чоловіки в шароварах. І я вже зрозуміла, що щось не так. Але багато хто не розуміє, що не так саме в такій візуалізації української культури. Ти піднімаєш цю тему, яка різниця між шароварщиною, так і традиційною вишивкою. Можливо, зовсім коротко ще раз скажемо про це і нашим глядачам. Тому що багато хто сприймає, що так повинно бути. Є національний стрій, є етностиль, український етностиль, є шароварщина і є регулізм. Я ділю на
4 аспекти. Тому що я навіть ще дещо Шароварщина. Навіть між, бо я коли думав це все впхати в один пункт, то між рогулізмом і Шароварщиною теж є різниця. Тому що коли ми говоримо про національний стрій, це отой давній, автентичний, по регіонам національний стрій. Важливий момент, національний стрій має одягатися повністю зі всіх компонентів з одного місця. Тобто ти не можеш вдягнути гуцульську сорочку, бойківську спідницю, там запаску якусь ще з іншого регіону. Тобто, взагалі має вийти такий закон, коли ти вдягаєш старі, автентичні, давні речі, ти їх маєш вдягати точно відповідно до того, як вони носилися колись. Так, за кордоном, це, так би мовити, наша історична спадщина, і ми маємо її правильно використовувати. Це національний стрій. Оце все давнє, музейне, старовинне. Коли ти вдягаєшся так, як а-ля книжка пише. Є український етностиль. Це коли в твоєму сучасному образі є невеличкі елементи етно. От сьогодні Мар'яна є типу баламути. Баламути – це в народі перламутер, перламутрове намисто. Найпопулярніше в Україні стало, коли дружина Петра Порошенка, як вона називалася? Марина. Марина. Вдягнула баламути на інавгурацію, вся Україна закохалася в них. Насправді це одна із найпопулярніших прикрас. Колись це вважалося, мати коралі, баламути, це було дуже круто. І от Мар'яна сьогодні просто в трендовій трикотажній сукні, і в неї невеличкий етномотив. Вона навіть не в етностилі, це етномотив. Бо якщо ми говоримо про український етностиль, 50% образу має бути в істинно українському етностилі. Тобто, наприклад, сорочка українська справжня з вишивкою, а спідниця сучасна. Це вже йде етностиль. Шароварщина – це те, що хотіли зробити з нами Радянський Союз. Це коли взяли всі культури, які входили в Радянський Союз, вони трошки між собою схожі, бо ми слов'яни, в нас багато схожого – вишивка, одяг, кольори, традиції, але і багато відмінного. Вони вирішили все змішати і зробити один, в принципі, один образ. Вінок, який схожий чимось на кокошники, на вінок, стрічки, атласні шаровари, козаки не мали атласу і не носили атласних ні синіх, ні червоних шароварів. Тобто, і це переважно в танцях, танцювальні колективи, і хор. Оцей такий, спідниці ось такі короткі, це неможливо. Соняшники, взагалі, ні соняшників, ні волошок, ні маків не вишивали. Тобто, це шароварщина. Ну, а рагулізм – це оці набори дружок, корсет, наприклад, вишитий. Це концертні костюми відомих українських співачок. Чоботи високі на каблуках червоні шкіряні, тут з маками, з соняшниками, корсети, рюшечки, шиньон, там в кліпах вони люблять, наприклад, взяти сіна на голову, напхати типу це вінок. Це рагулізм. Друзі, не хочете, буде називати імен. А хочете більше про це все дізнатися, то ви купляйте першу лекцію і пробуйте записі. А на другу можна вже проходити. Всі гроші йдуть на ЗСУ. Повністю. Я дивлюся на небо і бачу, що воно вже затягнуте. І, напевно, нам варто вже завершувати сьогоднішню нашу розмову. Льоня, ми дуже раді. Дуже дякую, що запросили. Що ти з нами. І з тобою можна просто говорити вічно. То наша явно не остання зустріч, так що обов'язково ще побачимо. А зараз ще договоримо і доп'ємо. Друзі, дуже-дуже приємно було поспілкуватися. Дякую за запрошення. Обожнюю проект «Блог 360». Стане спокійніше, я думаю, ви почнете знову їздити містами. Дуже чекаємо. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, дзвіночок і не пропустайте наші відео. До зустрічі. Па-па.